351 закон прийняли депутати Верховної Ради у 2022 році. І це на 79 законів більше, ніж у 2021. У свою чергу, це є найбільшим показником, починаючи з 2014 року. В середньому впродовж 2022 року Верховна Рада щомісячно ухвалювала 30 законів. До прикладу, у вересні чинними законами стали 26 рішень Верховної Ради, у жовтні – 23, листопаді – 17 законів. При цьому кількість прийнятих рішень ще дещо зросте після підписання президентом інших проєктів законів, проголосованих Верховною Радою. Всього впродовж 2022 року було зареєстровано понад 1000 законопроєктів, 1039 проєктів законів та 702 проєкти постанов. Традиційно абсолютно більшість законопроєктів було зареєстровано народними депутатами. Вони ініціювали 85% проєктів, 885 проєктів із 1039. Кабінетом міністрів України було зареєстровано 116 проєктів, президентом України – 38. В цілому, з числа народних депутатів України сукупно найбільше проєктів законів зареєстрували члени фракції «Слуга народу». Вони були серед авторів 708 проєктів. На другому місці – депутати групи «Довіра», які долучилися до реєстрації 221 законопроєкту. До слова, до депутатської групи «Довіра» входять і закарпатські народні обранці – Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Владислав Поляк та Роберт Горват. Якщо враховувати кількість законопроєктів в розрахунку на одного депутата фракції чи групи, що є більш об'єктивною оцінкою, то найбільше зареєстрованих законопроєктів у депутатів групи «Довіра» – 12 проєктів законів на одного депутата. Серед фракцій та груп Верховної Ради найвищі показники підтримки прийнятих законів у народних депутатів фракції «Слуга народу» та групи «Довіра». Разом депутати цих політичних сил в середньому забезпечували 212 голосів за прийняті закони. Із 239 депутатів «Слуги народу» в середньому голосували за 198 нардепів або 82%. Також за натискали 14 з 18 депутатів групи «Довіра» або 78%. В інших фракцій та груп нижчі показники підтримки. Так, в середньому за голосували 57% депутатів групи «Відновлення України» – 11 депутатів, 50% депутатів групи «Платформа за життя та мир» – 13 депутатів і 50% групи «За майбутнє» – 10 депутатів. Також в середньому за натискали 48% позафракційних депутатів і 48% депутатів фракції «Європейська солідарність». У депутатів «Голосу» рівень підтримки прийнятих законів склав 42%, а у ВО «Батьківщина» – 37%. Як і до війни, найчастіше, крім «Слуги народу», рішення парламенту підтримували депутати групи «Довіра», які в середньому забезпечували 14-15 голосів «за». З іншого боку, стабільно невисокою залишається підтримка прийнятих законів з боку депутатів фракції ВО «Батьківщина», які натискали «за» дещо рідше за інші фракції та групи Верховної Ради. В цілому голосування всіх фракцій та груп Верховної Ради за винятком «Голосу», «Батьківщини» та ЄС були досить прямолінійними. Тобто, кількість голосів «за» була приблизно однаковою незалежно від того, які саме закони приймалися. Розходження в позиції носило незначний характер. Кількість нульових голосувань були або незначною, або взагалі відсутніми. Наприклад, в групи «Довіра» зі 100 останніх прийнятих законів зафіксовано лише 3 голосування, коли «за» натиснуло менше 4 депутатів. В інших випадках в середньому голосували 14 депутатів із 18 загалом.